У ДТП загинув український волонтер Леонід Краснопольський. Аварія сталася напередодні в Дніпрі. Чоловік був за кермом і саме розвертався, коли його автомобіль протаранила інша машина. Обставини пригоди з'ясовує поліція. Леонід Краснопольський раніше жив у Донецьку і був дизайнером одягу. Допомагав українській армії, зокрема, шив одяг, наплічники та бронежилети для бійців.